7.30 ранку понеділка, 23 березня, на площі Шандора Петефі вартуємо автобус. На площі дві зупинки. На тій, що ближче до пішохідного мосту, кілька людей. Жебіл, спецавтобус, нас довозять. А карантин як на вас дотримується? Нормально, міряють температуру, все як положено. А засоби забезпечують які захисти? Да. Які? Ну і маски видають, і ці самі... Для дезінфекції рук кругом, то все розвішено. Навпроти на зупинці нікого немає. Проте, дочекавшись рейсового автобусу номер 18, у салоні бачимо з десяток пасажирів. Усі без винятку в масках і з гарним настроєм. Ми доїжджаємо на шахту з нового району і вдячні, звісно, що є транспорт. Медики на все мають бути готові, зато ми й медики. Дуже, дуже задоволені. Підготовлені. Виклики, мабуть, інфекційної лікарні. І під відділ лабораторного центру справляється з викликами. Ми справимося. Ми готові і будемо допомагати людям, щоб було все в порядку. Незважаючи на те, що громадський транспорт Ужгорода з 20 березня призупинив перевезення пасажирів, працівників усіх медичних закладів міста довозять на роботу, як і анонсували в Ужгородській міській раді, безкоштовно. Безкоштовно. Заходять, сідають, показують таку карточку і сідають, везуться безкоштовно. Ага. Супер. А скажіть, будь ласка, перед тим, як поїхати, так, так, він помитий, продезінфікований. Масочка, бачиш? Так, так. Ну, графік є, два маю зранку і два після обіду обратно. Графік руху муніципальних автобусів оприлюднений на офіційному сайті міськради та у соцмережах. Вчора рішенням комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій ми прийняли рішення про зупинення роботи громадського транспорту в місті від сьогодні. Значить, медиків ми доставили силами комунального транспорту, це міська лікарня, поліклініка, роддом, все працює в штатному режимі. В автобусах це такий простий шлях розповсюдження вірусу, тому я вважаю, що це ми абсолютно зробили правильно. Тих, кому потрібно доставляти до роботи, ми доставимо. Підприємства – це, наприклад, аптеки і значить, продукти, ну, магазини, які торгують продуктами харчування. Я вважаю, що значить, власники цих закладів організують роботу таким чином, що вони доставлять своїх працівників до місць роботи. Тому рекомендували власникам підприємств, установ та організацій різних форм власності, які працюють під час карантину, забезпечити проїзд своїх працівників автобусами у режимі регулярних спеціальних перевезень.